Карловий університет – це університет, який входить в 1,5% найкращих університетів світу, тобто згідно з міжнародним рейтингом. Ми будемо співпрацювати, і це передбачено угодою, в багатьох галузях. Це обмін студентами, це обмін викладачами, це стажування викладачів, це спільні подання наукових проєктів у різних видах конкурсів – європейських, світових, партнерських, прикордонних і так далі. Факультети Карлового університету із міста Жадулець співпрацюють із факультетами в Ужгороді. Співпраця успішно розвивається, і ми домовилися, що підпишемо угоду про співпрацю на рівні обох університетів. Це покращить процес обміну студентами та викладачами, а також поглибить наукову діяльність обох університетів. Співпрацюватимемо в галузях суспільних наук, математики, фізики. Також передбачається спільний суспільний проект. Обмін студентами відбуватиметься і в рамках програми «Еразмус». Проекти а публікація.